Подвійні аварії не така вже й рідкість у звітах патрульних. Стаються вони, як правило, за двома сценаріями. Водії або ж відволікаються, спостерігаючи іншу аварію, і самі стають учасниками ДТП, або ж не встигають зреагувати на першу ДТП. Наступна історія теж про подвійну аварію. За яким сценарієм сталася вона, знає Антон Костюченко. Київ, на Дніпрянське шосе. У вечірню годину тут сталася подвійна аварія. Набережна в сторону Подола произошло столкновение п'яти автомашин. Столкновение произошло под мостом Патона. На одному участке дороги в течение часа произошло два ДТП. Одразу дві ДТП, і все сталося за кілька хвилин. У першій аварії зіштовхнулись Opel та Шкода. Свідки кажуть, що цю ДТП спровокував легковик Honda, яка підрізала Шкоду. Водій Шкоди різко взяв ліворуч, і у машину влетів Opel. Секунда справа, і маємо першу ДТП. На щастя, у автопригоді ніхто не постраждав. Але наслідки у годину пік відчуло чимало людей. Лише цих двох розбитих автівок було достатньо, аби створити солідну тягучку. А вже за мить сталася друга аварія. От буквально несколько минут тому происходит еще одно ДТП. Это столкновение КамАЗа, Жигулей и Опеля. КамАЗ за мной, а Опель и Жигули чуть дальше. Поспілкувавшись зі свідками, вимальовуємо картину того, як сталася друга аварія. Лада їхала у середній смузі. Водій побачив першу аварію. Захотів змінити смугу. Мабуть, зробив це дуже різко. Позаду нього їхав багатотонний КамАЗ. Кермувальник вантажівки, побачивши такий маневр, почав гальмувати. Але не встиг. Як наслідок, вантажівка протаранила легковик у задню частину майже на повному ходу. Від удару Ладу відкинула на метрів 30. Їхав в середньому ряду. Тут напрямок Подолу. Напрямок Подолу. Смотрю, тут авария. Машины начинают перестраиваться. Но я как бы как ехал, так и ехал. Никаких этих самых, передо мной машина была. Едем, удар. Даже не понял. Я честно думал, что мост падает. До слова, Лада від удару наздогнала ще й Опель, який також через аварію трохи пригальмував. На диво, але й у цій ДТП ніхто не постраждав. А от машинам дісталось добряче. Ну, машина розворочена повністю. Водій Лади каже, що поспілкувався із кермувальником КамАЗу, і той пояснив, що просто фізично неможливо зупинити багатотонну машину отак раптово. До слова, водії на місці ДТП обговорили чимало тем, бо дуже довго чекали на поліцію. Майже годину тут працювали наші журналісти, а коли поїхали, патрульних ще не було. Відповідно, тут утворився кількакілометровий затор, в якому люди простояли далеко не одну годину. Ви ж дивіться більше відео про надзвичайні події в Україні на офіційному каналі ЧП Інфо в Ютубі.